«Стежками Карпат» – книга, з якою не заблукаєш. 80 маршрутів горами детально описав ужгородець Олег Ямал. Готував їх до видання. Однак, коли книга була вже на завершальному етапі, автор раптово помер. Завершила роботу його дружина. Олег багато ходив по горах у різних країнах світу. І, звичайно, він бачив багато путівників. Коли ж його не стало, мені прийшлося всі ці путівники придивлятися і брати найкраще з них. І я говорила, або це буде дуже найкращий путівник, найкраще оформлений, або я просто не випущу його. Книга вийшла англійською та українською мовами, стала доповненням видання, яке Олег Ямал випустив у 2004 році. «Стежки Карпат» тоді містили в собі 32 авторські маршрути. Михайло Олексович, товариш автора, каже, знав про ідею Олега випустити книгу і щасливий, що таки мав нагоду її прочитати. Книга дуже цікава. Вона взагалі потрібна для всіх, хто цікавиться туристикою, маршрутами. Там описано все, куди, де який поворот, які по азимуту, куди на таку гірку підніматись, куди на таку. Одним словом, книга чудова. На презентації книги зібрало чимало жителів краю. Автора знали і поважали. Багато хто разом з Олегом долав ці маршрути. Інколи лінувався йти в дуже великі маршрути, але допомагав Олегу готуватися. Я практично знав завжди про всі його плани. Ми живемо в Карпатах і ми не цінимо ту красу, що нам подарив Господь Бог. І не цінимо, ми кожен день на них дивимося. А це велика цінність. Цю книгу він нам передав любов до наших Карпат, патріотизм. А хтось, вже прочитавши книгу, планує подорож стежками Олега Ямалова. Велика подяка йому і шана за цю книгу. Він вклав в неї душу, роботу. 80 маршрутів, які є в цій книзі, і вони зроблені таким чином, що навіть непрофесіонал може зорієнтуватися. Мені не звикати і обов'язково, лише не знаю коли, бо зараз брак часу, але обов'язково скористаюся книгою Олега. Олег Ямалов обожнював мандрувати. Останні роки проживав у Сполучених Штатах, мандрував у Новій Зеландії, Південній Африці, Швейцарії, Австрії, Італії. Та щовесни повертався в Карпати. Його улюблене місце на землі над розробкою маршрутів працював 15 років, завершив роботу у січні 2017-го. Книга «Стежками Карпат» побачила світ. Дружина автора щиро вірить, видання поможе багатьом покохати Карпати так, як любив їх Олег.